На початку згадайте собі 31 грудня минулого року, тобто 31 грудня 2021 року. Ми всі посідали з нашими сім'ями чи з нашими друзями, чи десь були просто на дворі, самі собі справляли, чи хтось їхав в електричці додому, чи хтось був на роботі. Всяке могло бути і було різних ситуацій. Ми всі по світу українці мали різні ситуації в той самий день. Але я знаю одне, що ми всі тоді загадали одне таке бажання – щоб Росія не напала на Україну, і щоб був мир на Україні, і щоб цієї війни взагалі ніякої не було. Звичайно, війна вже з 2014 року триває, але я маю на увазі про повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І ми всі загадали таке бажання, яке, на жаль, друзі мої, не збулося. Але це не означає, що треба падати духом і не загадати знову бажання. І знову бажання ми всі знаємо, яке ми хочемо загадати. Ми хочемо загадати бажання, щоб на Україні не тільки наступив мир і спокій, а так само, щоб Україна перемогла. Перемогла цих тиранів, перемогла повністю цю, можна сказати, нечисту силу, яка прийшла на Україну і почала нас вбивати, українців, простих людей, таких як ми з вами, які собі просто жили, купляли квартири деякі люди і потім все повтрачали. І я не можу просто, мене серце просто болить, і я не можу просто повірити, наскільки це важко, і наскільки мої співвітчизники, і скільки всього вони вже перейшли за цей минулий рік, який був. Це був один з найгірших років для України. Але з цього теж треба брати позитив. З цього треба брати такий позитив, що ми як нація, ми виростили знову. Ми збудуємо ще сильнішу державу. Україну знають по всьому світу. Україна тепер вважається найсильнішою державою. Ми б'ємося за волю, за свободу. Не тільки самих українців і наших дітей, а ми б'ємося за волю і свободу навіть таких людей, як я, які живуть за кордоном і також за всюди по світу. І це треба визнати, це треба врахувати. І треба гордитися тим, що ми українці. Треба не забувати, хто ми є. Треба завжди знати, що ми є найсильніша нація в світі. Нас неможливо просто знищити, просто забрати з цієї землі. Ми повинні просто гуртуватися, ми повинні триматися разом, ми повинні вірити в ту саму ідею, в ту одну і ту саму ідею. Ми повинні всі прагнути до перемоги і всі повністю, хто де би не жив, повинен вкладати хоч малесеньку копійку для того, щоб Україна перемогла. І це не повинно бути навіть фінансово, це не повинно навіть бути матеріально, чи навіть просто навіть спілкування. Це повинно просто бути підтримка моральна. Ми повинні деколи сісти і подумати просто про всіх нас, про всіх, як одну велику сім'ю. І не переживати за те, що там хтось щось таке сказав, чи хтось інше сказав. Ми повинні триматися разом, і в тому є наша сила. І ми, як український народ, тому є такі незламні люди, тому що ми завжди можемо згуртуватися, і ми привикли постійно жити, на жаль, в таких різних поганих і важких умовах. Але це все, що з нами сталося за історію нашу українців, і скільки нас вбивали, і скільки в нас загинуло, і ми перетерпіли дуже багато. І тепер прийшов час використати весь цей досвід, на жаль, такий гіркий, щоб перемогти і на кінець-то поставити всі, як то кажуть, крапки в цьому всьому. Я дуже вірю в перемогу, і я хочу подякувати кожному українцеві, який робить все можливе для нашої перемоги, і побажати кожному українцеві тільки самого найкращого – це добра, спокою і сили, дуже великої сили, щоб не здаватися, ніколи не здаватися і ніколи не падати духом, тому що це дуже, дуже зараз важливо, і дійти до кінця, просто дійти до кінця, і на кінець-то все, що нам зараз треба, все, що я можу вам дійсно так сказати, це здоров'я, нам всім треба здоров'я. Щоб всі, хто захищає Україну, вернулися назад до своїх сімей як то кажуть, здоровими і незачепленими, і щоб ми почувалися просто як одна велика нація,
І в Україні є велике майбутнє. І воно буде. І Україна є моїм домом назавжди. Я люблю Україну, і так склалося моє життя, що я живу на чужині, але це є інакша історія для іншого відео. Тому, дорогі мої друзі, бажаю вам в новому році тільки самого найкращого. І цей новий рік буде для України, для цілого світу набагато кращим, ніж минулий рік. Але минулий рік так само має свої позитиви, і завжди треба зачіплятися за позитив, який би він не був. Хоч якщо він дуже мізерний, маленький, все рівно треба за нього закріплятися. Треба завжди мати надію, віру і дивитися вперед. А назад нема чого вже дивитися. Ми мусимо тільки йти вперед і дивитися, що буде далі. Тому бажаю вам ще раз всього найкращого, мирного неба над Україною, перемоги Україною, щоб ця війна вже накінець-то закінчилася і щоб не було цієї більшої війни, тому що то вже повністю це мусить закінчитися. І щоб ми вже спокійно, всі люди, діти, собі нормально жили в нашій улюбленій Україні. І я бажаю вам тільки самого найкращого. Слава Україні! Також дуже сильно хотів подякувати вам всім за підтримку, за ті все, що ви для мене зробили цього року. Я почав цей канал ще перед війною. Я почав цей канал просто від щирого серця хотів поділитися життям, показати людям в Україні, як тут в Канаді люди живуть, що тут цікаво, що таке взагалі Канада, і багато різних маленьких міст показати, селищ, просто щоб було цікаво, тому що такий контент є цікавий. Я буду далі працювати, я буду далі знімати різні відео цікаві по Канаді, по різних містах, щоб ви просто собі могли деколи просто сісти і набратися хоч капельку якогось маленького позитиву в такі різні часи, які зараз, на жаль, є в нас. І тому ще раз хочу вам теж подякувати за ту всю підтримку. Я планував до кінця року набрати 8 тисяч підписників, а вже я маю 15 тисяч плюс підписників. І це не було би ніколи можливим без вас, без вашої допомоги, без вашої підтримки, без всього, що ви для мене зробили. Навіть якщо ви колись написали коментар, або ви просто натиснули на моє відео, і вам воно просто не сподобалося, ви його переглянули все рівно там 30 секунд навіть. Також вам дуже дякую, щиро серця, і це все допомагає. І тому я думаю, що це такий час прийшов закінчувати це відео і надіятися на краще, і майбутнє в нас є світле. І завжди в кінці тунелю є світло. Просто деколи воно дуже довго займе, щоб до нього дійти, а деколи швидше. Це все буде залежати від тунелю. Поки що цей тунель є досить довгий, але ми його переборемо і ми вийдемо з цього тунелю. Тому ще раз кажу, всім гарно відсвяткувати і не падайте духом. Все буде добре, все буде Україна.